етнопроєкт «Сіверське перевесло» цього року став переможцем всеукраїнського конкурсу культурно-мистецьких проєктів «Малі міста – великі враження», який спрямований на підтримку населених пунктів України, де проживає до 50 тисяч людей. Сумщина подала на конкурс 8 проєктів, з-поміж яких обрали саме «Сіверське перевесло». Автори ідеї – Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Виключно автентичний спів, автентична атмосфера, старовинні костюми, старовинні строї. Дуже хочеться, щоб більш чули про Сумщину, а ще про Сіверщину, тому що це такий унікальний край, про який дуже багато хто не знає. Це такий етнорегіон унікальний, який має свою історію, традиції, кухню, обряди. Організували дійство спільно із Березівською громадою, першою ОТГ, яку створили у Сумській області в рамках реформи децентралізації. Саме тут, на Глухівщині, у селі Слоут, протягом 8 років проходить обласний конкурс автентичного співу «Пісенне перевесло». Для нас це було настільки приємне враження, що ми сьогодні ось так маємо можливість прийняти таку велику кількість талановитих людей. Тобто наш це сьогодні фестиваль перший. Маю надію на те, що започаткований в цьому році, він дійсно набуде великого розмаху і далі буде красивою прикрасою нашої громади, так, якою стала зараз наша етносадиба. На сьогодні ми вже ділимося досвідом, дуже багато громад приїжджають, які кажуть, як вам це вдалося. А вдалося саме завдяки ентузіастам, завдяки жіночкам, жителям, які зараз будуть ось тут на сцені радувати своїм співом. А вони захотіли і кажуть, слухайте, а давайте ми собі зробимо місце, де будемо ми і співати, і згадувати. Чуєте, вони побудували собі піч. Ми зверталися до чоловіків і казали, слухайте, нам би там піч треба. Не вміють. Прийшли дві жіночки, зліпили піч, розмалювали її. Зараз наша піч пече дуже смачні пироги. Ми там пробували каші варити, у нас дуже смачні борщі, картопля. Березівська громада, Слоут запрошує вас на ці смаколики. Садибу музею у селі Слоут відкрили минулого року, і саме вона стала поштовхом для авторів етнопроєкту провести свято саме тут. У хатині відтворили побут української селянської сім'ї кінця 19-го, початку 20-го століття. Будь ласка, запрошую вас до садиби. Тут завжди зустрічають гостей господарі оселі. Кирило Гнатович і Марія Микитівна, вони дуже вас раді вітати. Екскурсію проводить пані Алла. Хатина, розповідає жінка, була збудована більше 100 років тому. Жили ось у таких рублених хатах в нашій місцевості. Основою була велика піч. На ній обов'язково змальовували півня, як символ пробудження до нового життя. Кухарські приладдя, будь ласка, ось які ми раніше користувалися. Чугуни, глечики, кочерги, вилошники, ступа, в якій раніше там затавкували діткам кашу, робили на кутю різні горіхи, мак товкли на пиріжки. Окрім печі, у кожному домі були і такі ткацькі верстати. Стіни у хаті прикрашені картинами – це ручна робота місцевих майстринь. Виконані вони у техніці вибивання ниткою по тканині. Вже більше 40 років такі килими робить Валентина Микитівна із села Шевченкове Глухівського району. Вибивка з ізнанки? Да. Ага. Ні, ви бачите? Нічого собі. Ви подивіться, як цікаво. Це довго треба так. Майстрині 85 років. Жінка живе сама, тож весь вільний час присвячує улюбленій справі. Ну як, за день ще не зробиш, миленькі діточки. За день не зробиш. А мені наче миттю усе врем'я йде, коли воно врем'я пройшло, коли вони годи пройшли. А я люблю цю роботу. Ну цією роботою я сам із самих маленьких, ну люблю усю роботу роблю. А чую, це може більше 40 год. Побачила і понравилась мені ця робота. І я вже більше 40 год. Я займаюся, коври вишивали на всю хату, тоді не було де купити. Дочка ниток хоч би накупляла, вона мені приносить, а я і займаюся. Душу облаготворяю і люблю цю роботу. Просто люблю. Успокаюю нерви свої. Живу сама, сама живу. І це в мене спокійно. Не можу я без її, не можу.
На території парку розгорнули містечко ремесел, ярмарок товарів та виробів народних майстрів, а у центрі – спортивне ігрове дійство від глухівських козаків. Отак! Молодці! Поруч майстер-класи із народного співу від аматорських колективів. Цього року до слову та приїхало 26 гуртів. Не сказала йому речі, бо матеря стояла. Не сказала йому речі, бо матеря стояла. Це ми ще да, виступаємо, їздимо. Збираємо старинні пісні і самі співаємо. Наш колектив фольклорний виконує пісні, які співали наші бабусі, наші прадіди. Вони вчать добру, любові. Ми зберігаємо і передаємо спадщину від наших, від коріння до нашого листячка, до наших діток. Проєкт «Сіверське перевесло» реалізували і за участі Українського центру культурних досліджень. Він переміг із поміж 180 проєктів з усієї України. Чому зацікавлені за це журі було зацікавлено саме цим проєктом? Тому що він створений і направлений на підтримку нематеріальної культурної спадщини, те, що нас ідентифікує як українців, і, звичайно, популяризація автентичної культури нашої української. Український центр культурних досліджень тісно співпрацює з центрами народної творчості, співпрацює з процесами децентралізації, тому що ми, як регіональні представники, працюємо з реформуванням децентралізації в галузі культури. І, звичайно, всіми силами старалися, працювали над цим проєктом. Ми думаємо, що сьогодні в нас все вийшло, що громада, Березівська громада і село Слоут все ж таки будуть далі продовжувати цю традицію. Автентичний спів – особливість конкурсу, переконані і організатори, і учасники. Усі пісні народні, виконували їх 100 і більше років тому. Бариня шита брито, любив бариню, Микита на барині копачок, любив бариню дячок. Ми ходимо до стареньких бабусь і збираємо, вони нам співають, ми записуємо, потім обговорюємо їх. І як правильно співати, так як вони співали, стараємося так, як вони співали. От відтворюємо, в нас костюми із бабусиної скриньки, дуже-дуже старинні. Сорочки, спідниці, лапті, їм по 100 років. Те, що зберігалося століттями, сьогодні важливо передати наступним поколінням, говорять організатори. Останнім часом ми спостерігаємо, що більше всі ринки культурно-мистецькі завойовує естрадне виконання, альтернативні субкультури, і це добре. Але надзвичайно добре, коли ми збережемо оту неповторну автентику наших пращурів. І тому, провівши ще перший конкурс і побачивши яскравий парад колективів, в яких найменшому учаснику 4 рочки, а найстаршому за 90, ми зрозуміли, що Сумщина – це унікальний край. Край, де свято шануються традиції пращурів. І всі ці роки ми йшли до того, щоб був не просто конкурс фольклорних колективів, а щоб був якийсь захід, який би зміг на Сумщину завлікти дуже багато туристів. Для цього слід пропагувати національний продукт, смачні українські страви, вироби талановитих ремісників і, звичайно ж, народну пісню. Що? Чумаки
із Дону й додому. Вони чаять, що прогнали чаєнят, забрали вони чаєнят. Продовжувати проєкт організатори планують і надалі, аби залучати до участі ще більше талановитих аматорських колективів та народних майстрів. Я переконана, що згодом, наступні роки, цей проєкт стане міжнародним, і сюди поїдуть гості і колективи не тільки з України, а з усього світу. Ми будемо все робити для того, щоб так сталося.